телеграм-каналами шириться інформація, нібито 20 січня перед засіданням Рамштайну в Україні увімкнули повітряну тривогу просто, щоб створити інформаційний фон для зустрічі. Однак в Україні немає учбових тривог і вмикають сирени виключно тоді, коли є загроза ударів з повітря ракетами або дронами. Тривога 20 січня була пов'язана з активністю ворожої авіації в Білорусі. Навіть коли літаки в Білорусі здійснюють тренувальні польоти, в Україні оголошують тривогу. Адже за тренуваннями можуть маскувати атаки на Україну з території Білорусі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, нібито Україна запропонувала Білорусі укласти пакт про ненапад. Однак під час спільного брифінгу з президентом Фінляндії президента Володимира Зеленського запитали, чи відповідає дійсності заява Лукашенка про пропозицію пакту про ненапад. Зеленський відповів, що Україна не збиралася і не збирається нападати на Білорусь. І це головний сигнал від українського білоруському народу. Ще телеграм-каналами шириться інформація, нібито влада використовує відключення світла, щоб люди не могли отримувати документи у паперовому вигляді і були вимушені реєструватися у Дії. Так держава нібито отримає контроль над усіма українцями. Однак відключення світла не пов'язані із жодними намірами української влади. Це вимушений крок для стабілізації української енергосистеми після десятків ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Щодо Дії, то контролювати населення через неї неможливо. Документи у Дії підтягуються із держреєстрів, які і так уже існують. В інтернеті поширюють дані, мовляв, звернення президента не дивляться 68% українців, а 96% не дивляться телемарафон «Єдині новини». Результати такого псевдоопитування були опубліковані у проросійському телеграм-каналі. Це не соціологічне опитування, а опитування обмеженого кола підписників окремого телеграм-каналу. З цих даних невідомо нічого про вік та регіон респондентів. Серед достовірних опитувань немає жодного, яке вимірювало б, чи дивляться люди звернення президента. А от щодо даних про телемарафон «Єдині новини», то за даними опитування USAID Internews, 32% українців регулярно дивляться телемарафон, а 72% опитаних довіряють Офісу президента. Розпропаганда поширює інформацію, нібито мер одного з латвійських міст отримав лист від МЗС України з проханням надати інформацію про українських чоловіків, які виїхали і підлягають призову. Однак МЗС України не надсилало такий лист. У фейкових дописах публікують скриншот публікації з листом на сторінці мера міста Лієпая Гунараса Ансінша. Ми знайшли його сторінку у Фейсбуці, але в його публікаціях немає згаданого листа. Мер міста вже опублікував спростування, заявив, що це дезінформаційна кампанія. Росія поширює фейк, нібито Польща погодилася передати танки ПТ-91 «Тварде» лише в обмін на якусь із територій України. Між Україною та Польщею не було таких домовленостей. Польща не претендує на захід України і не висловлювала бажання захопити частину України. Через такі заяви Росія намагається переключити увагу українців. Нібито загроза для них походить не з Росії, а з Заходу, зокрема від Польщі.